Маночкін – маленький пухнастий котик з коротесенькими лапками і довгим кільцем. Маночкіни дуже рухливі, можуть бігати швидше, ніж їхні довгоногі родичі. Полюбляють лазити по деревах. Вони здатні пробратися навіть у дуже вузькі щілини. Котики цієї породи життєрадісні, люблять людей, охоче граються і гуляють із господарями. Люблять збирати і нести до себе на улюблене місце речі, що сподобалися. Добре ладять з іншими тваринами, доброзичливі та миролюбні.